як працюватиме нове управління Державної служби якості освіти та зміна кількості районів, на які поділяється Миколаївська область. Доброго ранку, ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На Миколаївщині розпочало роботу нове управління Державної служби якості освіти. Відтепер його співробітники оцінюватимуть організацію навчального процесу в місцевих школах. Детальніше про завдання держструктури розповіла начальниця управління Миколаївської області Тетяна Голубченко. Повноваження нашої служби поширюються на територію Миколаївської області. Серед наших основних функцій наступні – це здійснення інституційного аудиту навчальних закладів, крім вищої освіти. Наступна наша функція – це робота з органами місцевого самоврядування, саме з процедури контролю за їх допомогою щодо здійснення внутрішньої системи якості освіти. Штат управління поки що формується. З 22 співробітників набрано 8. Зараз готують серію семінарів для вчителів та директорів шкіл. Семінари будуть стосуватися формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладах. Вони стануть складовою і зможуть забезпечити спокійну підготовку закладів до інституційного аудиту. Бо мета інституційного аудиту – саме оцінити систему функціонування якісної освіти у закладі. Ми намагаємося дати роз'яснення керівникам закладів, їх заступникам, педагогічним працівникам, що саме є, з чого складається якість освіти і як вони зможуть спокійно підготувати всю систему своєї школи. Створення Державної служби якості освіти є одним із елементів реалізації реформи нової української школи. Ми абсолютно певні, що відбудеться саме покращення такого поняття, як якість освіти на Миколаївщині. Адже все це робиться заради того, щоб ми зреалізували якомога ефективніше побудову нової української школи, щоб ми створили такі умови для наших дітей, щоб наші діти були задоволеними. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Про реорганізацію рішенням уряду Державної інспекції навчальних закладів шляхом перетворення у Державну службу якості освіти стало відомо 6 грудня 2017 року. Таке реформування відбувається згідно з новим законом про освіту, який передбачає впровадження нових підходів до реалізації та контролю за якістю освіти в Україні. Рішення про створення територіальних органів ухвалене 7 листопада 2018 року, створення Миколаївського управління служби якості освіти зареєстровано 12 липня 2019 року. Кількість районів, на які поділяється Миколаївська область, можуть змінити. Проєкт нового адміністративно-територіального устрою презентували на брифінгу фахівці із Запоріжжя. Проєкт розробили фахівці громадської організації «Незалежний центр правових досліджень та ініціатив» спільно з Центром політико-правових реформ. Експерти здійснили аналітичне дослідження районного поділу 19 областей України, серед них і Миколаївська. Голова правління громадської організації «Незалежний центр правових досліджень та ініціатив» Маргарита Трипольська говорить, адміністративно-правова реформа в Україні має бути завершена до осені 2020 року. Наразі активно триває реформа децентралізації влади. Вона вже на фінальній стадії, тобто етап добровільного об'єднання територіальних громад, він доходить свого завершення. І всі ми розуміємо, що досить скоро мають відбутися чергові місцеві вибори. Вони заплановані на осінь 2020 року. Але цілком імовірно може статися так, що вони відбудуться раніше, весною 2020 року. Ці місцеві вибори, вони мають відбутися на новій територіальній основі.
Що це означає? Це означає, що ці вибори мають відбутися в об'єднаних територіальних громадах. Зараз на Миколаївщині повноваження та функції у межах одного і того ж району дублюються різними інституціями влади, каже Маргарита Трипольська. Змінити ситуацію може утворення 4 територіальних одиниць замість нинішніх 19. Це великий такий укрупнений Миколаївський район, який буде найбільший з центром в місті Миколаїв. Це Первомайський район з центром в місті Первомайськ, Вознесенський район з центром в місті Вознесенськ і Баштанський район з центром в місті Баштанка. Даний проєкт відповідає всім критеріям, методикам щодо саме реформування адміністративно-територіального устрою на районному рівні. Тенденція до збільшення може торкнутися і об'єднаних територіальних громад. Чому мова йде про можливе укрупнення? Тому що з зникненням тих районів, які є на сьогоднішній день, їх коло повноважень, ті послуги, які вони повинні будуть надавати своєму населенню, буде збільшено. Це буде міні-район, який існує на сьогоднішній день. Так, всі адміністративні послуги мають надаватися саме в таких громадах. Основна мета утворення великих районів – скорочення адміністративних витрат та підвищення якості надання послуг людям. Сама реформа вона спрямована на покращення послуг населенню, тобто головним є людина наша, яка потрібна отримати достатнього рівня послуги, а це залежить від нашої, як кажуть, роботи чорнової, а потім на себе бере відповідальність вже влада, яка сформує і наш територіальний устрій, а там будемо бачити. Пропозиції експертів враховуватимуть під час підготовки проєкту закону про адміністративно-територіальний устрій України, яка запланована на кінець 2019-го, початок 2020 року. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Ще півгодини в ефірі телеканалу ЮА Миколаїв триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам. Прощаюся з вами, бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.